Життя Симоненка обірвалося, коли поет був зовсім молодим, однак він встиг створити чимало творів, які полонили мільйони українських сердець. Провідна тема літературних робіт Василя Симоненка – любов до рідної землі, відповідальність за її долю. Творчість Симоненка, вона характерна тим, що вона сучасна для будь-якого віку. Читаєш її, то це можна прочитати твори і для дітей, і для нинішнього покоління молодих, і для такого покоління, як ось я. Цього року обласний драматичний театр зібрав чимало прихильників творчості Василя Симоненка. Колеги, відомі українські письменники, діячі науки, освіти, культури – усі вони прийшли вшанувати пам'ять поета. Традиційно 16 років поспіль у дні його пам'яті відбувається вручення обласної літературно-мистецької премії «Берег надії». Цьогорічними її лауреатами стали відразу два талановитих письменника – Валентина Кузьменко за працю «Квітка любові» та Микола Тютюник за свій твір «Богуславка». До дня народження Симоненко в навчальних закладах області відбудуться поетичні вечори. У Черкасах на честь поета обіцяють повісити меморіальну дошку. 8 січня обласна влада відкриває дошку на приміщенні, встановлює дошку на приміщенні, де розташовано і сьогодні працює газета «Черкаський край», де в свій час працював Василь Симоненко. На урочистостях знову повернулися до багатостраждального питання встановлення пам'ятника поетові. Стосовно будівництва пам'ятнику, це питання, однозначно питання міської влади, тому що це на території міста. Обласна рада ніколи не стояла і не буде стояти осторонь. Я думаю, що ми знайдемо можливості для того, щоб фінансово підтримати. Другими словами, виділити певну частину коштів для того, щоб побудувати пам'ятник Симоненку. Підтримку у будівництві пам'ятника Симоненку пообіцяв і губернатор. Олександр Черевко підкреслив, що для нього це справа честі. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, Віка, новини.